Інформаційний вечір на Галичині триває. Я вітаю всіх наших телеглядачів. І сьогодні в програмі «Про головне в деталях» будемо говорити про місцеве самоврядування, про співпрацю між різними органами місцевого самоврядування. Гості нашої студії – Олександр Сейдж, голова Івано-Франківської обласної ради, лідер списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до обласної ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Манолій Підсоряк, депутат Івано-Франківської обласної ради і кандидат на посаду голови Солотвинської об'єднаної громади від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір. Добрий вечір. І Андрій Найда, кандидат на посаду голови Калузької міської об'єднаної територіальної громади від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір. Доброго вечора. Олександр Максимович, ну сьогодні будемо говорити про місцеве самоврядування і взагалі його місце, його значення для програми «Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на всеукраїнському рівні, на рівні області. Як ви, як людина, яка багато років пропрацювала в цій сфері, його оцінюєте? Дякую, пані Юлія. Ще раз добрий вечір, шановні мешканці Прикарпаття, шановні краяни. Дійсно, сьогодні ми вчергове в цій студії з представниками нашої команди, команди Всеукраїнського об'єднання «Свобода», разом з якою йдемо до різних органів влади на Прикарпатті під лозунгом, під гаслом, яке означує нашу програму «Професіоналізм, патріотизм, відповідальність». І сьогодні зі мною в студії люди, які можуть собою продемонструвати про те, яким чином може бути на посаді людина відповідальною, професійною, і з патріотичним горінням ставитися до тих проблем, які стоять перед власною громадою, як їх треба вирішувати. Щодо місцевого самоврядування, воно є дуже важливим для будь-якої націоналістичної організації, воно є дуже важливим для Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що апріорі будь-який націоналізм, він покликаний захищати свою державність і захищати свою ідентичність. Я, здається, говорю про такі всякі речі, державність, громада, насправді, кожна держава будується на громаді. І вже неодноразово мені задавали запитання, ну добре, що ми можемо зробити на рівні громади, коли от влада в Києві, скажімо, може бути, її обирають не тільки мешканці Західної України, її обирає вся Україна, Україна дуже неоднорідна. От, і дуже ця влада там є не україноцентричною, не проукраїнською, не дбає за українські цінності. А я завжди повторюю, головне, щоб люди були, побільше людей в Україні було україноцентричних. Щоб громад було побільше україноцентричних. І чим більше буде україноцентричних громад, для яких не байдуже буде не тільки про те, що з'їсти, що випити і як одягнутися, а не байдуже буде, якою мовою ми розмовляємо, які традиції сповідуємо і захищаємо, які цінності захищаємо, то такою буде і вся влада України. Тому що незалежно від того, які погляди має президент, там, чи Кабінет міністрів, чи Верховна Рада, під тиском місцевих громад вони змушені будуть бути такими, якими хочуть, аби були люди. Тому Всеукраїнське об'єднання говорить, «Свобода» говорить про те, що для того, щоб Україна була українською, громади повинні бути українською. Щоб в Україні панував український економічний інтерес, громади мають будувати свій економічний інтерес на добробуті власних людей. Щоб в Україні панували українські цінності, ці цінності мають панувати в українських громадах. От тому ми так важливо і ставимо до питання, щоб керівництво громад було не тільки професійним, не тільки відповідальним перед виборцями, але щоб воно було і патріотичним. Дбало за власну громаду, а у власні громади будувало Україну і дбало за Україну. Сьогодні поряд зі мною Манолій Пуцеряк, відомий на Прикарпатті депутат обласної ради, уже дуже багатьох скликань. Сьогодні поряд зі мною Андрій Найда, так само достатньо відомий підприємець на Прикарпатті, очолює трубний завод у Калуші. Андрій Найда сьогодні претендує на голову Калузької громади, Манолій Пуцеряк на голову Солотвинської громади. Поряд з тим, ми ще поряд з цими друзями висунули ще 20 кандидатів на голів громад. Зокрема, я сьогодні, користуючись нагодою, в прямому ефірі оголошу. На громаду, голову громади міста Івано-Франківська, як відомо, балотується Руслан Марцинків, дотеперішній голова міста. Коломийської громади Володимир Василевський, Бурштинської громади Ігор Карвацький, Болехівської громади Тетяна Ориник, яка вже тут була зі мною в студії, коли ми говорили екологічні питання, Яремчанської громади Петро Куртяк, Снятинської громади Іван Рурик, Долинської громади Іван Дирів, Городенківської Микола Олексин, Надвернянської Сергій Шторгин, Косівської Юрій Плосконос, вже був з нами в цій студії, дотеперішній голова міста Косова, Галицької громади Ігор Гамуляк, Богорчанської Дмитро Климів, Перегінської Роман Стоцький, Посічнянської Василь Павлюк, Рожнятівської Олег Хімій, Ланчинської Надія Данилюк, Переслянської Володимир Чумбей, Спаської Олег Понайда, Витвицької Іван Чудик, Вигоцької Анатолій Нечаєв. Я переконаний, що кожен із них з
спроможний успішно керувати власною громадою. Я переконаний за те, що люди віддадуть свої голоси за них. А користуючись нагодою, і прошу тих мешканців, які мешкають на території тих громад, підтримати наших друзів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на голів означених мною громад. Перед тим, як я запитаю кандидатів на посаду голів, все ж хочу запитати вас, як голову обласної ради, як ви оцінюєте співпрацю між обласною радою і саме об'єднаними громадами, міськими радами, і загалом на Прикарпатті, наскільки ефективною є ця співпраця, як ви розраховуєте, наскільки ефективною вона буде? Пані Юрі, наша співпраця була дуже ефективною, і ще до того, коли в Україні ніхто не говорив про реформу місцевого самоврядування, про децентралізацію, ми побудували нашу роботу так, щоб обласна рада була, як вищий самоврядний орган Прикарпаття, була таким своєрідним політичним лобістом місцевого самоврядування. Ми спеціально для цього, що в попередньому скликанні, придумали програму розвитку місцевого самоврядування. Вона є дуже багатоаспектна. От це і конкурс проєктів та програм, коли громада має можливість на конкурсних засадах отримати кошти з обласного бюджету. А це і можливість висвітлювати свою діяльність у засобах масової інформації, починаючи з обласного телебачення «Галичина», в ефірі якого сьогодні ми перебуваємо, і завершуючи підтримку тих газет, засновниками яких були районні ради. Це і навчання посадових осіб, бо в нас дуже велика кадрова проблема для тих громад. Це і регулярні засідання консультативної ради органів місцевого самоврядування. Тобто я можу назвати величезний аспект питань, коли ми тісно співпрацювали з громадами. І дуже часто було так, коли в нас виникали якісь проблемні питання напередодні тої чи іншої сесії. От ми в такому разі кликали на консультативну раду голів районних рад, а пізніше створили уже і консультативну раду голів об'єднаних територіальних громад і радитися з ними, в якому контексті краще приймати ті чи інші рішення. Я переконаний, що завдяки тому, що така співпраця була добре налагоджена, у нас, власне, побудована така дуже гарна консолідована співпраця всіх органів місцевого самоврядування на Прикарпатті. А тепер переходимо до кандидатів. Манолій Васильович, ви балотуєтесь на голову Слотинської громади. Ви лікар, людина, лікар-управлінець. Чому все ж таки місцеве самоврядування, чому саме голова ОТГ? Адже здавалося б, в наш час таких викликів медичних, можливо, все ж таки варто би було сконцентруватися на медицині. Ви ж все ж таки хочете ще й місцеве самоврядування. Вдосконалити його чи як? Щиро дякую, пані Юлі, за питання. Доброго вечора, телеглядачі. Доброго вечора, наші виборці. Ми на фініші перевиборчої гонки. Наступна неділя будуть вибори до місцевих рад. Я Манолій Піцюряк. Сьогодні є депутатом Івано-Франківської обласної ради, очолюю комісію з питань охорони здоров'я. Я сьогодні є генеральним директором Солотинської районної лікарні. І дійсно запитання, чому я прийняв рішення, непросте для мене рішення, я хочу сказати, балотуватись на посаду Солотинського селищного голови Солотинської територіальної громади. Знаєте, я багато роздумів було, багато вагався і таки прийняв рішення. Адже, ви знаєте, я 20 років очолюю Солотинську районну лікарню. І практично всі населені пункти, які сьогодні входять в Солотинську територіальну громаду, були підпорядковані Солотинської лікарні. І за цих 20 років вдалося дуже-дуже багато зробити для розвитку громад. І я розумію, що таке керувати одним населеним пунктом, я розумію, що таке керувати багатьма населеними пунктами, я розумію, що таке комунікації є. І я прийняв рішення у цей час, не про цей час реформ. Знаєте, поряд з адміністративною реформою, яку ми зараз переживаємо, у нас йде реформа медична, яка почала скоріше. І 3-4 роки голова, тут Олександр Максимович є, він пам'ятає, скільки разів я говорив, що не можу робити секторальні реформи, тобто реформи окремих галузей, не зробивши реформи адміністративного устрою. Сьогодні ми пожинаємо ті плоди. І знаєте, на території Солотинської громади є Солотинська районна лікарня. І вона існує з 45-го року. Мені було б дуже гірко, що при моїй каденції її випадково закрили. І я хочу зробити всі зусилля, щоб мешканці гірської території, а це Солотинська територіальна громада об'єднує більше 26 тисяч жителів, і це при тому, що в громаді входять, а до 10 кілометрів від Солотини є ще реально біля 18 тисяч населення, які обслуговуються лікарнею, це більше 40 тисяч населення, яке може там обслуговуватись. І я хочу з точки зору, а будучи у керівництві громадою,
переконати мешканців, виборців, жителів про те, що лікарня потрібна. Адже набагато краще, коли вони будуть отримувати належну медичну допомогу поряд, чим будуть десь їхати далеко. От зараз епідемія та пандемія коронавірусу. І коли сьогодні швидка цієї ночі вони передають інформацію, 4 випадки перевезення і 4 з ковідом. І ви розумієте, коли Солотвини везуть до Калуша чи до Надвірної, людям важко. Я думаю, що ми багато чого зробимо для того, щоб була ця лікарня. Далі, чи розумію я, куди йду, що роблю? Так, я пройшов всі шляхи депутатської діяльності. Я двічі депутат сільської ради, двічі депутат районної, тричі депутат обласної ради. Я був кандидатом до Верховної Ради. Практично, вигравши вибори, я не прийшов у Верховну Раду. У мене досвід величезний. І мені би хотілося зробити те, щоб Солотинська громада, Солотинська територіальна громада, яка об'єднує 12 населених пунктів, а це всі населені пункти, які мають статус гірського, які у гірській місцевості, щоб вона була достойною. Те, що голова говорив, чи можемо ми з точки зору чи з громади впливати на рішення, які приймає Верховна Рада? Можемо. Адже якщо хто стукає, тому відкривають. Наприклад, сьогодні є таке питання статус гірських населених пунктів, виконання закону. Чому при бюджетному формуванні забувають про те, що треба враховувати гірські? От охоронні здоров'я, наприклад. Пакети медичних послуг, які оплачуються, а гірські не враховані. І ми сьогодні маємо заборгованість штучну, яка з вини центральної влади є, а ми платимо зарплату людям 25% більше, ніж в низинній території, а влада, держава нам цього не дає. Тому багато речей є, які можуть робити. Те, що я звертаюся до виборців, до мешканців Солотинської ОТГ, територіальної громади, правильніше говорити, те, що я зробив, ви бачите, за цих останні 20 років ви можете оцінити. Мені не треба себе рекламувати. Те, що я зробив, я зробив. Те, що практично в кожному населеному пункті був дотичний до будівництва, до відкриття, розбудови. Я думаю, що ви оціните. Переходимо до вас. Ваше рішення стати політиком, то, в принципі, політиком, можливо, було несподіваним для калушан, але бачимо підтримку на вашу користь, виступають в тому числі і конкуренти ваші на виборах. Як ви оцінюєте оцю підтримку і калушан, і не лише калушан у вашій передвиборчій кампанії? Дякую за запитання, пані Юлія. Доброго вечора, телеглядачі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є з 2010 року, і вже в 2015 році так само Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонувала мені очолити місто Калуш. Я в той час відмовився, оскільки я ще не мав ніякого досвіду в роботі в органах місцевого самоврядування. Не був ні депутатом, взагалі не працював, я більш таки був дотичний для бізнесу. І тому, коли я вже пробув 5 років депутатом Калуської міської ради, я зрозумів це зсередини. І зміг показати людям свою роботу, відповідності отримати ту підтримку, яка вона є зараз. Тому що ми бачимо зараз, що у нас 15 років при владі майже одна та ж сама команда. Я не скажу, що дуже поганого вони зробили. Місто реально були моменти, коли воно дійсно процвітало. Цю владу 2 рази переобирали, тобто люди їм довіряли. Але, на жаль, ми зараз бачимо, що вони втрачають свій потенціал, вони не можуть нічого оновити практично. І ми все ж таки пропонуємо якісь певні зміни. Введення нових сил, нових поглядів. І калушанам це подобається. Тобто вони все рівно бачимо, не хочуть змін. Ми вже їздимо по селах, ходимо по місту, агітуємо. Тобто люди прислуховуються. Тобто вони вже не говорять, всі погані, всі такі. Ні, вони шукають якихось цих змін. І я сподіваюся, що наші виборці нас підтримують. Як ви бачите, ви вже говорили про систему формування команди. Після приходу до влади, як ви бачите систему формування ваших заступників, взагалі виконавчого апарату? На яких принципах це буде відбуватися і на яких принципах плануєте приймати рішення? Дуже гарне питання, тому що зараз Калуші запускає дуже хороші фейки, що якщо найде прийде до влади, він позвільняє багатьох людей з роботи. Тобто люди починають боятися, особливо в бюджетні галузі, вони вже визвонюють представникам нашої команди, щоб я виступав на ефірі, спростовував ці фейки. Тому що ніколи в житті я не казав, що я буду когось там звільняти з роботи, тобто ми говорили за оптимізацію, тому що є певні відділи, які дійсно дуже роздуті, а є там, де не вистачає людей. Ми стаємо зараз досить великою громадою, ми маємо розуміти, що в деяких місцях ми повинні укрупнитися, в деяких ми повинні все ж таки переглядати цю команду. Щодо посад виборних, таких як, наприклад, там заступники, ми вважаємо все ж таки, що це мають бути люди фахові. Звичайно, по закону не потрібно проводити певні там конкурси, тому що міський голова може пропонувати кандидатуру заступника. Все ж таки ми проведемо хоча б такий консультативний конкурс, для того, щоб ми зрозуміли, якого ми візьмемо заступника. Звичайно, що це буде заступник, який буде переживати за місто, який буде жити в місті, який буде калушаном, який буде реально фаховий.
Ви одноразово заявляли, що в вашій програмі ключове – це залучення інвестицій до Калуша, тому що ви самі як підприємець. Яким чином голова ОТГ може впливати на залучення, на покращення інвестиційного клімату практичними речами? Ну, практичними, перш за все, дивіться, у нас досить потужна індустріальна площадка, так, на базі колишніх приміщень калузького підприємства «Оріана». Дуже багато розвинута інфраструктура вже туди підведена. Тобто перше питання, ми повинні якраз зробити пільгові умови, інфраструктурні умови, щоб інвестор, який заходив в місто Калуш, вже приходив на готове. Друге, це є можливість все-таки надавання пільг по оренді землі, по податку на майно відміни від земельної ділянки, тобто на період його становлення. Ну, в залежності, які інвестиції на заведе і скільки людей будуть працювати. Тобто, якщо це підприємство буде реально зареєстровано в Калуші. От такі наші основні умови будуть. Запитаю Олександр Максимович, от ви як вважаєте вже з посади голови обласної ради, наскільки дійсно зараз будуть можливості у голів ОТГ впливати і на інвестиційну політику в своїх громадах, і загалом на ті всі речі, про які Манолі Васильович говорив, збереження медицини і інвестиції. Тобто, наскільки реальні повноваження будуть дійсно зосереджені на місцях після 25 жовтня? Юля, я, власне, хотів би відштовхнутися від того, що мої друзі говорили. От, зокрема, Манолі Васильович, ну, як людина, яка багато років попрацювала головним лікарем, тепер вже генеральним директором Солодзинської лікарні, переживає за лікарню, але питання ж не тільки в лікарні. Питання постає в тому, що під час створення об'єднаних територіальних громад, які тепер будуть називатися просто територіальні громади, постане питання таких об'єктів, як місцева районна лікарня. Вона може знаходитися в селищі, але вона має статус районної. Люди деколи думають, що якщо районна, то це обов'язково в районному центрі. Не обов'язково, так? От, музичний шкіл, спортивний шкіл, позашкільних закладів і тому подібне. Тому що коли постануть проблеми, скажімо, з фінансуванням, постануть проблеми з економією ресурсів, то ніколи ніхто не піддасть сумніву, що потрібна всім загальноосвітня школа. Бо туди масово ходять діти всіх, або ж ходили, або будуть ходити. От, але завжди постане питання, чекайте, але до мистецької школи далеко не всі діти ходять. До спортивної школи далеко не всі діти ходять. А з лікарнею, добре, якщо в районі буде лікарня, бо будуть ж у нас об'єднані райони, так? А може місцевої не треба лікарні. Тому треба великих мистецьких зусиль, розуму і розуміння в багатьох сферах життя, щоб усвідомити, що легко зруйнувати, важко побудувати. Тому максимально зберегти і втримати все, що сьогодні є. Можливо, скоротивши, можливо, оптимізувавши, скажімо, під час економії ресурсів, але зробити це сьогодні, щоб зберегти і розширити завтра. Або ж то, що казав Андрій Найда. От, він відмовився і кандидувати на голову міста Калуша, тому що вважав, що немає ще достатнього досвіду. Знаєш, знаєте, я завжди з повагою ставлюся до тих людей, яким... Якщо ти пропонуєш якусь посаду або якусь роботу, людина прицінюючи каже, ви знаєте, може мені сил не стане. Це дуже добре, бо людина добре усвідомлює рівень тої посади, усвідомлює свої можливості і з недоцінкою ставиться до них, бо прирівнює себе, чи зможу це зробити. Це означає, що людина усвідомлює, що вона робить. І навпаки, є люди, яким ти можеш сказати, хочеш бути президентом України? Так, звичайно, я буду президентом України. Людина не усвідомлює, який рівень відповідальності і не може, скажімо, навіть прирівняти рівня своїх знань до тої посади. І тому я завжди був прихильником фахового підходу, професійного підходу до заняття посад. От перш ніж підійти до заняття якоїсь керівної посади, пройди щабельки. Перш ніж стати головою об'єднаної громади, стань депутатом. 5 років попрацюй з точки зору рядового депутата. Глянь, як функціонує міська рада. Глянь, як функціонує господарка в різних сферах життя. За цей час, придивляючись, подумай, а що краще зробити? І тоді ставай і роби. Що стосується, скажімо, тих повноважень, які будуть, і можливих труднощів, звичайно, що труднощів буде багато. Юля, давайте будемо відверті. У нас створено більше 60 громад. На пальцях однієї руки я можу порахувати ті, які є самодостатні, на території яких є великі підприємства, які, звичайно, що дають великі прибутки. Але ж цементно-шиферний комбінат, такий як в Ямниці, не є в кожній громаді. Або ж таке підприємство, як Борошньо-Осадській громаді, не є в кожній громаді. Тому треба вміти керувати не тільки там, де гроші просто потоком лються, бо так все склало. А треба бути вміти господарем там, де немає таких великих підприємств. Треба вміти змобілізувати існуючі ресурси. Я переконаний, що навіть завдяки мистецькому управлінню процесами, можна, змобілізувавши ресурси, скажімо, уже на 10% покращити функціонування. А далі вже постає питання хорошої співпраці, скажімо, з іншими органами влади, скажімо, знову ж таки, з обласною радою. Обласна рада представляє спільні інтереси громад.
А вже ті інтереси, які будуть стосуватися і Солотвинської громади, і Калузької, і всіх інших. Для того, щоб успішно ці інтереси представляти, обласна рада просто зобов'язана контактувати з іншими громадами. От, перше. Друге. Нам треба завершити реформу децентралізації. Тому що децентралізація – це не механізм, не тільки механічне об'єднання сіл, 3, 5, 10 в одну громаду, але це передача повноважень і передача ресурсів. Добре. З повноваженням вже більш-менш ніби розібралися. Повноваження готові передавати. А ресурси? І тому я вже на вашому телебаченні в ефірі говорив і ще раз повторю. Сьогодні, якщо на державному рівні фахово і розумно будуть підходи до того, щоб громади дійсно не на словах, а на ділі були економічно самодостатніми, держава має чітко прорахувати, який рівень самодостатності кожної громади. І створити якийсь фонд для дотації тим громадам, де такого рівня бракує. Бо, повторюю ще раз, не в кожній громаді є величезний завод, який може давати прибутки. Знову ж таки, держава має чітко прорахувати, який рівень надання делегованих послуг. Скажімо, якщо держава бере на себе освіту, охорону здоров'я, то закладати в бюджет не 70-75%, а потім від громади вимагати ті гроші, які ти, громада, заклала на розвиток, віддавай на заробітну плату освітянам. Ні. Раз держава взяла на себе повноваження, будь ласка, віддавай гроші. Не можеш віддавати гроші – передай податки на місця. Тому проблем ще буде дуже багато, і залежно від того, наскільки фахові люди будуть очолювати громади, ці проблеми будуть долатися або більш ефективно, або менш ефективно. От запитаємо Нолія Васильовича, тому що з Калузької громади більш-менш зрозуміло, звідки брати кошти, а от Солотвинській громаді, звідки саме ви плануєте брати, як акумульовувати, на що витрачати? Щиро дякую, пані Юля, і в контексті того, що Олександр Максимович сказав, він розклав по поличках всі ті проблеми, які будуть виникати. Дійсно. У нас сьогодні в області 62 громади територіальні, 43 вже створені, і після 26-го чи 25-го числа у них швидко піде процес, вони тільки на крісла сядуть інші люди. 19 громад, які створюються. І зараз дуже багато проблемних питань, ризиків виникає, а як бути тим громадам? Як поділити майно району? Тобто беремо Богорочанський район, створюється Богорочанське ОТГ, Солотинське ОТГ. Буде білий будинок, як ми називаємо, ті всі будівлі, що там є, вони залишаються ті громаді. А що Солотинська громада не мала права на то? А як забрати ті будівлі? А Солотинська громада, якщо так вдуматися в глибинку, так має право своєї частки в тому майні? Так, має право. А як то майно забрати? Питання не вирішено. Яким чином зараз передати, створити? Якщо у районних центрах, там, де громада створюється, нова громада, я говорю, апарати управління, фахівці, вони там залишаються, ті, що були в районі, то в цих громадах треба шукати. Ми не кажемо, що ми не знайдемо, але на протязі півтора місяця реально буде той голова, який прийде, буде мати півтора місяця, бо ми маємо розуміти, що з 20-го, 15-го, 20-го числа відбудеться перші сесії, це треба зробити. А як бути голови сільських рад, які в день представлення нового голови втрачають свої повноваження? А у них величезні борги по зарплаті, а у них до кінця фінансування немає. А ОТГ бере на себе функції правонаступника. Розумієте, скільки питань є? Для мене, людини, яка як рибу в воді плаваю в цих питаннях, для мене інколи страшнувато стає. Тому я інколи дійсно так співчуваю тим, хто ніколи не був у владі і хоче йти, і думає, що то все тільки ділити гроші або землю роздавати. Тобто ризиків є багато. Але я представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я йду з командою, я не сам йду. І ми 24 кандидати йде до об'єднаної територіальної громади. Я думаю, всі досвідчені і такі, як кажуть, знані люди. Я думаю, що буде частина людей, які будуть підтримувати. Звичайно, інші партії пройдуть. І будемо опиратися на початку на професіоналів, на патріотів, ті, які переживають за свій край, для того, щоб його розвинути. Я запрошую виборців Солотинської територіальної громади проголосувати за моїх колег, кандидатів до громади, які представляються Українське об'єднання «Свобода» в виборчому бюлетні «Свобода» під номером 5. Та, до речі, до обласної ради під номером 6 мої колеги, я так само йду кандидатом до обласної ради, і мені дуже шкода покидати обласну раду, розумієте, бо віддавши 3 скликання в обласній раді, і я був депутат, який, напевно, найменшу кількість часу виступав на сесії. Небайдужий депутат. Манолій Васильович. Ну і створені зараз, ще коротко скажу, райони. Знаєте, дійсно, райони створені, а повноважень вони не мають. Яким чином буде йти? Зараз дуже-дуже багато питань. Але ви знаєте, я є керівник, я
37 років працюю керівником, маю досвід. І я привик робити все паралельно, непослідовно. Тобто в мене все і зараз має бути. Всі мають робити, і я буду набирати таку команду, яка зможе зі мною бігти 100-метрівку за 10 секунд. Хто за 10 секунд не зможе бігти, вибачайте, нам на дистанції важко буде. Тому я прошу наших виборців підтримати мене як кандидата на голову Солотинської територіальної громади. Я ще раз кажу, оскільки ефірний час обмежений, я би розказав зараз багато, що зроблю, як зроблю. Єдине можу тільки сказати, що Солотинська школа, яку я в 2002 році вперше дав депутатський запит, в 2006 році вона здана, до сьогодні, прийнята експлуатація, до сьогодні третя черга не зроблена, не за каденцію, за перших два роки. Я думаю, що ми її все зробимо, що вона функціонувала нормально. Освіта ОТГ буде в територіальній громаді досить нормально, школи наповнені, я думаю, що освіта буде нормально працювати. То всім бажаю успіху, і я ще хвилину заключного слова буду мати, я там думаю, ще... Чекайте, ще нема заключного слова, я ще хочу запитати пана Андрія. Пан Андрій, все-таки екологічні проблеми для Калуша дуже важливі. Як ви бачите стратегію вирішення цих проблем і взагалом напрямок розвитку Калуша? Власне, ви багато говорили про інвестиції, але які саме інвестиції ви насамперед бачите? Наші екологічні проблеми більш так вправляються в просідання земної поверхні, те, що у нас де для засолення ґрунтових вод, причина одна. У нас відсутні підприємства по переробці розсолів, по видобутку калійних солей. Тобто лише цим напрямком ми повинні рухатися. Тобто ми повинні залучати інвестиції для того, щоб інвестори, для того, щоб вони зайшли сюди і почали видобувати калійні солі. І тоді практично ми, я так думаю, на 90% ліквідуємо всі наші екологічні проблеми. Їх не було, поки працював Оріана. Тобто я їжджу по Кропивнику, Сівка Калузька, у людей біда, реально, йде просідання з нової поверхні, криниці засолені. І, на жаль, чомусь ідуть якісь такі перипетії незрозумілі між Оріаною і Оріаною Еко, тобто дали їм в оренду землі, щоб вони починали виробництво по переробці розсолів, але вони між собою проводять певні судові тяганини, і результату немає ніякого. Тобто, практично, коли розробляли проєкт по переробці розсолів, ми бачимо, що майже 300 тисяч тонн солей просто вимиваються. Тікають і все, а це наші природні копалини. І другий напрямок, тобто ми повинні все ж таки реалізувати проєкт, який був розроблений для ліквідації екологічних проблем міста Калуш на 240 мільйонів гривень, будемо просити держави коштів, хоч наперед трохи зберегти ці наші природні копалини. Бо роботи багато, насправді. Багато, так. Так. Олександр Максимович, будемо підсумовувати тоді, власне, заключне слово. І ми бачимо різні громади, абсолютно Калуська і Солотвинська, дуже різні за потенціалом, але все ж таки дуже багато спільних проблем, як ми бачимо, є. Після 25 жовтня, які ефективні механізми спільного напрацювання, спільного вирішення цих проблем, як ви бачите? Юля, бачите, я говорю з точки зору обласної ради, голови обласної ради, і зараз буду говорити так само з точки зору обласної ради. Тому що зрозуміло, коли Манолій Васильович прагне стати головою об'єднаної громади Солотвинської, він вже аналізує, які є проблеми, і вже шукає шляхи їхнього виходу. Те саме робить Андрій Найда по Калушу. От для мене ж важливо, скажімо, зберегти той потенціал консолідації і хорошої співпраці всіх органів місцевого самоврядування Прикарпаття. Не тільки з метою принесення один одному користі, бо так воно насправді і є, але і з метою збереження стабільності в області, щоб ми відчували пульс один одного. І така співпраця просто зобов'язана бути. Перш за все, я повторюю ще раз, обласна рада представляє спільні інтереси всіх громад. Спільні інтереси – це обласна лікарня, бо в неї можуть прибути пацієнти з будь-якої громади. Спільні інтереси – це обласна бібліотека, обласна філармонія, обласний драмтеатр, обласні школи-інтернати, обласні спортивні школи і тому подібне. Для того, щоб тримати руку на пульсі і знати, як краще реалізовувати спільні інтереси, треба мати тісний контакт з громадами, бо це їхні інтереси сконцентровані у нас. Це перше. Друге, як ці спільні інтереси може забезпечити? Ну, перш за все, на території громади буде, як правило, обраний депутат обласної ради. Найкращий механізм – це контакт самої громади, голови громади, депутатського корпусу громади з депутатом обласної ради, бо він завжди на сесіях має можливість озвучити проблеми громади і буде показувати, які є пріоритети і де
потрібна допомога обласної ради. Ми в попередньому скликанні практикували створення консультативної ради, до якої спочатку входили голови районних рад, а потім, коли були створені громади, і була окрема консультативна рада голів ОТГ. Так само тепер, з уваги на те, що кількість районів зменшена, але натомість буде більша кількість громад, ми будемо думати, в якому форматі треба створити, знову ж таки, консультативну таку раду, щоб можна було радитися і спільно приймати рішення. От елементарне питання. Рано чи пізно обласна рада перебере виконавчі повноваження від обласної державної адміністрації. От ремонтувати дороги. Є якийсь ресурс. Ну, за один рік ти всі дороги не поремонтуєш. А на яких умовах віддавати гроші? Так, щоб одночасно і не було ображених, чому от тут ремонтується дорога, тут не ремонтується. Але одночасно справедливо їх поділити. Знову ж таки, треба збирати громади. Можливо, на конкурсних засадах. Хто найкраще запропонує впорядкування навколишніх доріг, той в першу чергу і отримає кошти на їхні ремонти. Тому в будь-якому разі така співпраця буде. От я думаю, що вона буде ефективною. Але при цьому я хотів би наголосити, що дуже добре, коли голова об'єднаної територіальної громади має можливість контактувати із своїм депутатом-однопартійцем в обласній раді. Тому при цьому я закликаю виборців Прикарпаття. Голосуючи за голів наших об'єднаних територіальних громад, одночасно голосуйте і за кандидатів в депутати, і до тої територіальної громади Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і до районних рад, і до обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нагадую, що до обласної ради номер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 6 у списку інших партій. Дякую. По 15 секунд кожному. Чому ваші громади мають проголосувати саме за вас? Манолій Юсевич, 15 секунд. Я звертаюся до виборців, прийдете 25-го числа на вибори, прислухайтесь до биття свого серця, з тверезим розумом проголосуйте за тих, кому ви віддаєте перевагу. Я прошу вас проголосувати за мене, як кандидата на посаду голови Солотинського, Піцуряк Манолій та всіх депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до всіх рад. Пане Андрію, ваша думка, чому саме вас має підтримати громада Калуш? При проведенні агітаційної кампанії в місті Калуш я завжди себе позиціоную з командою. Тому що я всім кажу, що мер без команди – це не мер, тобто це весільний генерал. Тобто я вас всіх прошу підтримати мене на голову Калицької ОТГ і нашу команду Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Калицьку міську раду і наш номер 11. Дякую. Дякуємо за цю розмову. Олександр Максимович, 10 секунд ще від вас. Щиро дякую за сьогоднішнє спілкування і бажаю всім виборцям Прикарпаття, аби ваш вибір був вдалим, аби ви обрали мудрих, професійних, відповідальних керівників громад і таких же депутатів, і від цього, наскільки ви розробите мудрий вибір, наше життя буде кращим. Хоч на йоту, але кращим. Ще раз вас запрошую. Голосуйте за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до обласної ради номер 6. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава! Героям дякую слава. Всім глядачам за увагу. Гарного вам вечора. Залишайтеся з величиною. Побачимось.